Луцьктепло хоче сплатити давній борг компанії «Тепелен». Директорка підприємства каже, що потрібно підписати мирову угоду та домовитись про реструктуризацію боргу. За словами директорки, це вимушений крок, оскільки якщо цього не зробити, частина рахунків підприємства і далі будуть заблоковані. Постійному, ну, в такому, скажімо, напрязі і загрозі арешту рахунків працювати ми не можемо. Нас зараз в активній стадії реалізації проєкт Європейського банку. Нам вкрай важливо і вкрай потрібно нормальне функціонування рахунку. Власне, основна причина, що ми все-таки, ну, іншого варіанту врегулювання ситуації чи взагалі зняття цієї загрози на даний момент я не бачу. За умовами документа, «Луцьктепло» повинне сплатити 23 мільйони гривень протягом 52 місяців, а гарантом має виступити міськрада. Втім, луцькі депутати після дискусії проект рішення не підтримали. Мовляв, перш ніж виділяти з бюджету таку велику суму на погашення боргу, необхідно краще розібратись у ситуації. Тож доручили виконавчим структурам міськради звернутися до ДК «Газ України» і уточнити окремі деталі. До слова, конфлікт триває не один рік і, згідно з рішенням суду, комунальне підприємство зобов'язане сплатити борг, тому деякі їхні рахунки заблокували. Директорка «Луцьктепла» каже, що якщо їх не розблокують, то опалювальний сезон буде під загрозою.